Рейд проводять у Шевченківському районі. Тут мають навідати шестеро боржників. Представники виконавчої служби йдуть за першою адресою. Двері ніхто не відчиняє. По даній адресі проживають боржники, відповідно, в яких, згідно рішення суду, заборгованість становить майже 90 тисяч гривень, 87 тисяч з лишнім. Відповідно до, згідно закону України про виконавче провадження, державний виконавець має відповідні повноваження виставити дане майно боржника, а саме дану квартиру на електронні торги. Власники другої квартири заборгували 35 тисяч гривень. Неодноразово ми приходили, ситуація та сама, ніхто нам не відкриває дверей. Буває зі 7-8 квартирах дві квартири. Неодноразово ми жеками ходимо також по рейдах. За жодною адресою представникам виконавчої служби цього вечора двері ніхто не відчинив. У таких випадках залишають повістку у поштовій скринці. Ми залишаємо також їм виклик, повістку, щоб вони з'явилися до нас на завтрашній день, там, на відповідну годину. Або передають її сусідам. Просто їх немає. Заборгованість. Загалом у Шевченківському районі мешканці заборгували за комунальні послуги 5,5 мільйонів гривень. Сьогоднішні рейди містять такого превентивного характеру більше, тобто попереджуємо боржників, що є така заборгованість. Чи вони, чим відомо взагалі, чи не, ну, тобто, чи вони забирали листи, вони могли не забирати листи з пошти, могли бути непопереджені. Відповідно, ми їх попереджуємо. Такі рейди проводитимуть систематично. Олена Данило, Роман Гудь, ЮА Львів.